Ціна питання 400 гривень. Через таку скромну суму одна людина опинилася в реанімації, а тим, хто завдав їй ушкоджень, загрожує до 15 років в'язниці. Злочинний план визрів у правопорушників, двох жінок та двох чоловіків під час спільного застілля. Одна з жінок згадала, що знайома винна їй 400 гривень, і тоді компанія вирішила допомогти своїй подрузі повернути гроші і самим трохи підзаробити. Увечері на одній з вулиць Уорського району зловмисники зустріли одеситку боржницю та її 25-річного чоловіка. Щоб відволікти жінку, приятелька пішла з нею до магазину. А її спільники схопили чоловіка, побили та заштовхали в автомобіль. Поїхало додому до подружжя шукати гроші. До Суворовського відділу поліції звернулася місцева мешканка з повідомленням про те, що напередодні група осіб, знаходячись за місцем її мешкання, незаконно позбавили волі її чоловіка, за звільнення якого вимагали кошти в сумі понад 4 тисячі доларів США. Крім того, заволоділи майном, що на той час знаходилось у вказаному приміщенні. За результатами проведення невідкладних слідчо-оперативних заходів встановлено місце знаходження викраденого чоловіка, який на той час вже більше доби знаходився в підвальному приміщенні одного з будинків в центральній частині міста. Вказані особи затримані на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу та вирішується питання про обрання відносно них запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.